Завдяки стажуванням в органах місцевого самоврядування студенти знайомляться з роботою депутатського корпусу, працюють з документами. Але це практична робота, і вона почнеться лише через місяць, розповіла координатор проєкту студентських стажувань Меланія Саркісян. А зараз 12 кращих студентів, які, до речі, пройшли відбір, навчаються теоретичній частині. Відвідують лекції та тренінги, знайомляться з апаратом органів місцевого самоврядування. В городському совєті – це посещення комісії, це сесія городського совєту. И, в принципе, то есть это помощь документации, если нужна подготовка к комиссиям, сессиям, это вот большая ответственность, и наши стажеры уже принимают в этом участие. Все це молоді знадобиться в майбутній професії, адже всі вони за фахом політологи, і може вже в недалекому майбутньому хтось з них так само працюватиме в стінах Миколаївської мерії. Чому це важливо? Перше – це повищення обізнаності студентів, привлечення дітей, студентов, опять-таки, к общественной деятельности. Целью, одной из целей этого проекта является привлечение их к органам местного самоуправления. Марина Михайловська, Олег Гордій, Руслан Чернялис, МСН.